Всім привіт! Сьогодні у нас на відеогляді мультиметр від компанії Mastool. Модель мультиметра MT8208. Скажу одразу, це не нова модель мультиметра, вона продається досить давно, але до цього часу вона залишається популярною завдяки тому, що об'єднує собі два прилади – мультиметр і осцилограф. Я купляв цей мультиметр на AliExpress, він продається в ось такій коробочці. З зворотнього боку у нас короткі технічні характеристики. Може міряти напругу постійно до 1000 вольт, змінну до 750 вольт, силу струму до 10 А, опір до 40 МОм, ємність конденсаторів максимум 100 мікрофарад, частоту 5 МГц і осцилограф може працювати з частотами до 1 МГц. Давайте зараз подивимося, що ми маємо в комплекті. У мішочку для переноски в нас мультиметр. Щупи. І інструкція по експлуатації. Повністю на англійській мові. Мультиметр у нас компактний, зручно лежить у руці. Звичайно, не помішав би і який-небудь силіконовий чохол на нього, тому що в разі використання на вулиці цей пластик швидко зацарапається. З зворотнього боку у нас відкидна кришечка. Для того, щоб можна було мультиметр поставити, вона фіксується в відкритому положенні. Це дуже добре. Під кришечкою у нас відсік під батарейки живлення. Живиться мультиметр від 3 батарейок типу 2А. Давайте їх зараз поставимо. Згідно схеми нам потрібно спочатку ставити крайні батарейки. А потім центральну. Зверху мультиметра у нас дисплей 320 на 240 точок, він є кольоровий. Додаткові кнопки під дисплеєм, вони виконують свою функцію на кожному режимі. Всі ці функції будуть підписані внизу дисплея. Вибір режиму вимірювання відбувається ось цим перемикачем. В крайніх положеннях цього перемикача мультиметр вимикається. І внизу 4 гнізда для підключення щупів. Щупи йдуть із захисними ковпачками. Не знаю навіщо, тому що у мене завжди ці ковпачки губляться і сенсу я в цих ковпачках не бачу. Давайте зараз підключимо ці щупи до мультиметра. Ну що ж, вмикаємо наш тестер. І ось такий дисплей у нас кольоровий, великі цифри, легко читаються. Дисплей має чудові кути огляду, але його головний мінус – це велике енергоспоживання. Тому якщо ви плануєте досить часто користуватися тестером, то батареєчки бажано замінити на акумулятори. Тому що сідатимуть вони у вас дуже і дуже швидко. Як ми бачимо, під час вімкнення у нас висвічується автовимкнення увімкнене і увімкнений звуковий супровід натискання клавіш. Автовимкнення у нас буде через 15 хвилин, якщо ми не користуємося мультиметром. Якщо ви хочете зробити так, щоб мультиметр працював постійно, не вимикався, то вимикаємо мультиметр, затискаємо клавішу F1 і вмикаємо. Тепер у нас мультиметр буде працювати постійно до того часу, поки не сядуть батарейки, або поки ви його не вимкнете. Якщо ви його вимкнете і знову ввімкнете, то в нас автоматично вмикається автовимкнення і звуковий супровід. Щоб вимкнути оцей звуковий супровід натискання клавіш, якщо він вас дратує, знову ж таки вимикаємо мультиметр, затискаємо кнопочку F4 і вмикаємо його. Тепер у нас клавіші натискаються без звукового супроводу. Але в цьому режимі у нас і
не буде працювати режим прозвонки. Тобто він працюватиме, але звукового сигналу не буде, просто буде індикація на екрані. Знову ж таки, цей режим працює до того часу, поки ви не вимкнете мультиметр. Якщо ви його вимкнете і ввімкнете, у нас знову включається звуковий супровід клавіш. Добре, давайте зараз пройдемося по режимах. Режим мілівольти зрозуміло. Режим вольти постійна напруга, тут якби теж нічого такого немає. Давайте зараз вікнемо блок живлення. Плюс-мінус 9,8 вольта. Додаткові клавіші F1, F2, F3 і F4 фактично на всіх режимах виконують одну й ту саму функцію. Ці функції в нас підписані внизу дисплея, що кожна клавіша виконує. F1 це щось на зразок тари у вагах. Якщо, наприклад, ви вимірюєте там міліоми, і опір щупів також там 1,2 Ома, і ви хочете, щоб цей опір не враховувався у показаннях, ви з'єднуєте щупи, тиснете F1, скидаєте на 0, і потім уже опір щупів не враховується в показаннях і міряєте саме значення опору. Друга клавіша F2, вона показує мінімальні і максимальні значення, які були зроблені під час вимірювання. Наприклад, у мене зараз щупи не під'єднані до блока живлення. Мінімальне значення, яке у нас вимірювалось, і то це наводка від мережі 0,23 вольта. Максимальне 2,44 зараз показує. Але якщо я під'єднаю щупи, у нас 9,85 максимальне, 0,23 вольта мінімальне. Ми можемо тут призупинити вимірювання цих значень, скинути їх, ну і вийти з цього режиму. Кнопочка F3 перемикає в режим вимірювання частоти, повторне натискання перемикає в режим вимірювання заповненості сигналу у відсотках. Не знаю, навіщо вони зробили тут цей режим перемикання, тому що на основному перемикачі також є ця поділка вимірювання частоти і заповненості сигналу у відсотках. І четверта кнопочка F4 вмикає автоматичний режим вибору діапазону. На даний момент у нас ввімкнений ручний режим, який ми перемикаємо кнопочкою R. Ми вибираємо, скільки цифр буде показуватись після коми. Якщо ми хочемо, щоб мультиметр сам вибирав автоматично діапазон, вмикаємо авто. У нас авторежим вімкнений і тепер уже у нас мультиметр буде вибирати діапазон вимірювання. Щоб перейти знову в ручний режим, тиснемо R і вибираємо діапазон. Режим вимірювання змінної напруги нічим не відрізняється від вимірювання постійної напруги. Додаткові кнопки виконують ту саму функцію: скидання, запам'ятовування максимальних мінімальних значень, вимірювання знову ж таки частоти і авторежим вімкнення. Вмикаємо авторежим, щупи в розетку. 227 вольт. Ще одна особливість цього мультиметра в тому, що якщо ви міряєте напругу, яка може бути небезпечною для вашого життя, будь то постійна або змінна, то мультиметр вас про це попереджає. Ось тут висвічується значок високої напруги і подається звуковий сигнал. Зараз я витягну щуп і бачимо значок висока напруга і звуковий сигнал, що напруга небезпечна для життя. Слідуючий режим – це режим частоти. У нас має бути 50 Гц в мережі, ну да, 51 Гц. Ну або в відсотках 50%. Слідуючий режим у нас об'єднаний. В цьому режимі ми можемо вимірювати опір, перевіряти діоди, конденсатори і є звукова прозвоночка. Перемикання між цими режимами у нас відбувається кнопочкою F3. Зараз мультиметр у нас знаходиться в режимі вимірювання опору. Ну, давайте заразом який-небудь резистор візьмемо. Це у нас резистор на 47 МΩ. Ну, він, мабуть, його не візьме, а цей у нас на 15 Ом. Давайте зараз менший подивимося. 14,1
Ну, приблизно, плюс-мінус. Ну а цей резистор у нас на 47 МΩ. Зараз подивимося, у нас тестер показує до 40. 39 МΩ. А який тут допуск? Плюс-мінус 20%. Ну, можливо, і так і є. Слідуючий режим це у нас вимірювання діодів. Давайте візьмемо діод. В одну сторону показую. В іншу ні. Діод справний. Слідуючий режим це режим прозвонки. Хоча, як бачимо, індикація на дисплеї відбувається з запізненням. Якщо звук з'являється фактично одразу, то індикація приблизно через секунду тільки з'являється. І наступний режим це режим вимірювання ємності конденсаторів. Так, що ми маємо по конденсаторах? 4,7 мікрофарада. 4,4. 4,5. Оцей у нас на 22 мікрофарада. – 24 показує. І давайте спробуємо маленький конденсатор. Він у нас на 100 нанофарад, здається. 99,5 показує. Ну так, приблизно так і є. Слідуючий режим призначений для вимірювання великої ємності конденсаторів. Але щоб мати змогу це зробити, нам потрібно щупи переставити червоний у гніздо МА-МФ, а чорний у червоне гніздо. Тепер, якщо ми візьмемо конденсатори, ось такий є у мене на 500 мікрофарад 10 вольт, теоретично він має виміряти цю ємність. 484 мікрофарада. Але конденсатори меншої ємності він, мабуть, не виміряє. Потрібно буде перемикатися у попередній режим. Ну так. Як бачимо, 4,7 мікрофарада він не може виміряти. Тому цей режим підходить для вимірювання конденсаторів з великою ємністю. Ну і слідуючі режими це міліампери і ампери. Тут все зрозуміло, перевіряти я тут нічого не буду. Для вимірювання амперів нам потрібно щуп відповідно перенести, якщо ми міряємо на режимі 10 А, то 10 амперне гніздо, якщо міліампери, то відповідно усе жовте. Також на всіх режимах вимірювання ми можемо занести показання, які ми міряємо, у пам'ять цього мультиметра. Наприклад, я зараз міряю напругу. Для того, щоб занести ці показання в пам'ять, ми тиснемо і тримаємо кнопочку S. Тут вибираємо потрібну комірку. Їх у нас всього 100. І тиснемо кнопочку Save – зберегти. Все, ми зберегли ці показання 233,4 вольта. Вони в нас у пам'яті. Якщо ми хочемо їх подивитися, то знову ж таки тиснемо кнопочку S і бачимо наші показання, які ми зберегли. Для того, щоб їх видалити, тиснемо кнопочку F3, ми очищуємо пам'ять. Якщо ми хочемо короткочасно заморозити показання на екрані, то тиснемо кнопочку S. У нас показання заморозились основні, але ось тут в кутку висвічуються ті показання, які є на даний момент. Бачимо, я щупи витяг 0,0 вольт. Основні показання в нас заморожені. Знову я ввімкнув щупи в розетку 235 вольт.
Тиснемо кнопочку S і ще раз, у нас показання розморозились. Ну і остання функція цього тестера – це осцилограф. Для того, щоб його вимкнути, нам потрібно натиснути кнопочку R і тримати. І в нас вмикається осцилограф. Перемикаємося в режим вимірювання змінної напруги. У нас з'являється осцилограма. На жаль, тут автоматичного режиму немає, тому нам доведеться вручну налаштовувати осцилограму, щоб вона вмістилася в екран. Це дуже незручно, але, на жаль, це є реальність цього осцилографа. І ось таку осцилограму ми маємо. В цілому тут осцилограф самий що не на є простенький, не для професійного користування, але на любителя піде. Також в режимі осцилографа ми можемо зберегти осцилограму. Для цього тиснемо знову ж таки кнопочку S і тримаємо. І в нас осцилограма збережена в пам'яті. Для того, щоб її подивитися, знову тиснемо кнопочку S, тримаємо і в нас наша осцилограма. Її можна тільки продивитися, її неможливо збільшити, зменшити. Всього можна записати у пам'ять 10 осцилограм. В підсумку ми маємо недорогий прилад, який об'єднує собі осцилограф і тестер. Звичайно, осцилограф не професійний, з мінімум налаштувань. Але, я думаю, для початкового діагностування несправності його вам цілком вистачить. Явних мінусів тут немає, хіба що до мінусів можна віднести це дисплей. В плані того, що він у нас енергоємкий. Тому якщо ви часто будете користуватися цим приладом, то звичайні батарейки одразу міняйте на акумулятори. Тому в підсумку я буду рекомендувати цей тестер для покупки. Недорогий, компактний, об'єднує собі два прилади. Я думаю, ви не пошкодуєте, придбавши цей тестер. На цьому все. Не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!